переддень свята захисника України Кабінет міністрів України звертається до парламенту і вносить закон України про державний прапор. Протягом 2 десятиліть незалежності України у нас так і не було закону про один з основних національних символів України, чим є державний прапор. Кабінет міністрів пропонує прийняти закон про державний прапор, який також передбачає запровадження присяги на вірність державному прапору України. І завтра, в День захисника України, на всіх органах державної влади, у всіх військових частинах, зведеннях буде підніматися державний прапор. І переконаний, що український парламент підтримує ініціативу уряду щодо введення в статус закону державного прапору України і запровадження присяги на вірність державному прапору, яка буде складатися і учнями, і студентами, і державними службовцями, тобто громадянами країни, які вірять в свою країну, які захищають свою країну і які присягають на вірність українській державі і українському прапору.